Снимаем? Снимаем. Здравствуйте. Здравствуйте всім. Сьогодні ми вам покажемо такий один невеличкий заказ. Заказ нас зробили в різних цвітах коробки, но в одному розмірі. І в різних, скажімо так, форматах кришки і внутрі наповнення. Ну, перший варіант – це от в красному цвіті коробки. Зараз покажемо. Дивіться, який крас сивий матовий з глітером цвіт бумаги. Він при определенному углу світа і наклона. Дивіться, вона матова. А так вона от з глітером. Матова і з глітером. Да. Блістки. Виповнено все качественно, хорошо. Нема ніяких таких зубчиків. Шви красиві, акуратні. Вот тут дно тоже красивое, аккуратное. Вот шовчики красивые. В общем, красиво. Выполнено все качественно, хорошо. Крышка у нас идет аквариумная, то есть с окном. И в данном формате у нас идет разделение на 4 блока. Такие коробки используют... ну, скажем так, блогери, фуд-флористи, да. Вони сюди насипають горішки різні, ягодки різні, пастилу используть, конфетки різні, якщо це дитячий варіант, мабуть, це йде на 14 февраля, цвіти, конфети, можна ще якісь доповнення. От. Ну, фантазія, на що буде ваша фантазія гаразда. Значить, в такому форматі коробки з розділенням. По шовчикам от зверху. Да, шовчики, все гарненько, все акуратно. Да. Так, дальше йдуть білі коробки. По качеству бумаги хочемо показати. Бумага така же сама. Бумага теж, дивіться, яка красива біла. Вона матова, от, а якщо при світові і при определеному углу, вона отак от сверкає. Має переліф такий. Да, бачите, блістка. Я крутю, тут блістки. Тут блістків нема. Теж шовчики, все акуратно. От шовчики по дну, кришки, дно, от теж дно акуратне, нема ніяких напливів, нічого, бачите, теж переливається. Так. Можемо на камеру трошечки не показати. Візьмемо зверху вниз. Угу. Дивіться, бачите? Зараз я сфокусую очка. Угу, да. Дивіться, бачите, так переливається повністю коробка, так вона матова. Шовчики можна глянути. Дно. От. Коробка суха. Зараз. Вона як стучить. Коробка. Тобто кордон там, який був зроблений на основі? Значить, все сухеньке. Як казала чи ні, значить, використовуємо ми плотний переплетний картон 1,5 мм і обклеюємо дизайнерською бумагою. На цей діаметр цієї коробки вполне вона от, плотна. Я не можу її... А ти знімай кришечку, покажи, да. От, так вона. Це з кришкою, вона плотна, нічого не випаде. В неї все буде держатися, от. Ми можемо бачити. Ні, з іншої сторони сюди так візьми. Що у нас плотний картон товстий. От, плотний картон. Тоже все красиво, внутри беленько. Показываем по качеству работы внутри, как сделано. Коробки, да. Аккуратно, вырезано. Вот, может, тут видно. Шовчики, как раз блестит бумага красиво. И дно. Тоже. Угу. Дно. Красиво, да. Да. Так, цей формат ми не знаємо, теж можна використовувати для всього, що угодно. Тут просто вікно без розділення. В общем, в такому білому цвіті, як і в красному. І ще у нас є красивий чорний цвіт коробок. Теж все ідентично, бумага матова, вона, звісно, набагато такого чорного цвіту красивого. От. І теж вона внутрі от, біла. Тоже так само все стучить, но в чорному матовому цвіті. Можна, кстати, міняти кришки. Так само робити різноцвітні коробки. Чорний з красним дуже хорошо сати. Можна красним зробити. Вот тоже. Ноутбуком постав. Вот так, да, красиво вот виглядить. Да, ми робили різнопланові тоже коробочки.
Если у вас логотипы фирмы, то есть компании, які работають, можуть під свій логотип, теж цвіт. І ще дуже зробити. Шикарні, от такого формату, да, коробки. І ще перетягували ми ленточки. Ленточки, красива ленточка. Є фото у нас в Інстаграмі. І можна от так, от, да, в Інстаграмі. І так дуже красиво. Мені прям дуже подобається. Пишіть в коментарях, які вам іменно подобаються по розцвітці. Комбінувати щас... можна, звісно. Да, і зараз я вам покажу ще один варіант коробки. Все достатньо плотно. У нас цей діаметр більше, ніж достатньо цієї коробки. Вони при транспортуванні не деформуються, нічого, все доходить лично. І дивіться, яка бумага. Бачите, вона перламутрова. Перламутрова, вона ще може бути як жемчужна. Я її ще називаю сатінова, вона так красиво переливається. Тож, шовчики все, коробочка, все зроблено. В такому, один називається розовий цвіт, а другий пудровий, ну, кому як хто гараздить. Так само вона внутрі пуста, без розділення, кришка в неї глуха закрита. Глуха, да. От такі коробочки красиві. Значить, у нас можуть бути кришки просто акваріумні з вікном, можуть бути глухі кришки, можуть бути коробки з розділенням, ще можуть бути квадратні, ну от формат круглих кришок. І цвіт у нас може бути сатіновий в різних оттінках, може бути просто матовий і може бути матовий з глітером. От оці всі коробочки, ми не знаємо, звісно, направлення, що буду туди упаковувати, да. Ну, можна все, що угодно, можна наповнити стружкою, там, духи, сладості, цвіточки, використовують кондитери, використовують фуд-флористи, використовують миловари, використовують хто подарки, хто в'яже, упакує свої просто красиві роботи як подарок. В общем, формат коробок дуже замечательний, якщо ви хочете вийти на новий рівень, то упаковувати свої подарки в таких коробках – це вищий пілотаж. І такі, якщо ви хочете вийти на новий рівень, упакувати свої свої ізделія, або чимось займаєтесь, то свій товар. Я рекомендую виходити на такі коробочки. Плюс перше впечатлення – це упаковка подарка займає, а потім уже що внутрі. І от представте, навіть ви якусь, якщо безділушку будете дарити. Дарить безділушку. Ну, якийсь не дуже значимий і весомий подарок. Там, допустимо, шоколадки, там, гель для душа. Ну, подарите в такій коробці, там цвіточки ще. Мило ручної роботи, вот. Носки, носочки, свіні труси. Да, свічу, носочки, там, даже бельо, якщо там ви хочете подарити своїй дівчині, либо там сестрі. От купляєте таку коробочку, да. Купляєте бельо. Під цвіт. Бельо під цвіт коробки або наоборот. Да. І от дарите, а так, що просто в пакеті подарите бельо, чи там по уходу за волосами средства, або по уходу за тілом средства. І от таку коробочку пакуєте. Навіть вітаміни можна подарити, да, для здоров'я, хто веде здоровий, от, образ життя. Цвіточки, і все. І людина бачить, зразу бачить це упаковку, красиву, конечно, упаковку, а потім вже бачить, відкриває, що там внутрі. Тобто вау-ефект. Намного наряднее. Создає упаковка. Нарядна, да, красива. Дивіться, бачите, розовий з чорним, ленточку зав'язала і як преобразилась сразу. А це було просто такого формату. Вот рядышком можеш поставити. Вот, да. Да. Вот, конечно. Можна цю ленточку натягнути. Подержи минуточку. Сейчас. Щоб я для заставки поставила вот так, да? Красиво. Все. І цю ленточку можна перев'язати на цю коробочку. Де можна заказати ваші коробки? Значить, заказати наші коробки можна в Інстаграмі. От, кому треба по запросу, пишіть, ми силочку вам дамо. Там є і прайс, і асортимент всяких. Є коробки ще з двойним дном, круглі, є квадратні. Предыдущим відео було, показували, да, циліндричні. Є квадратні кришки, є квадратні з двойним дном. Є коробки книжки, є теж з вікном і є без вікна. Також є квадратні, є прямоугольні кришки, теж різної висоти, різних розмірів. І ще в нас коробки конверти будуть. І що у нас ще? Можливо, акваріуми ще у нас будуть.
Слідкуйте за нашими відео. Да. В різних цвітах палітра цвіту бумаги у нас більша, вона міняється. Ну, можна показати палітру. Потім покажемо палітру. Вона міняється в зв'язку з тим, що поставщиків є бумага, то і нема, вони не возять. Ну, от, поки з того, що є, ось такі у нас замечательні, красиві коробочки. А, дай скажу. Говори. Значить, ці коробочки перед транспортировкою, кожна буде упаковуватися в стрейч-пленку, либо в пищеву пленку, дабы, якщо в случае чего, при перевозці, там, жидкі продукти, масла і все остальне, щоб при поврежденні коробки у нас не запачкались. Плюс від пилі, від всього остального, кожна коробочка упаковується, потім большу коробку, бумага, пупирка і відправляється. Із того, що у нас було із відправок, то всі коробочки доїжджали отлично, хорошо, ніяких повреждень не було, все доїжджало в нас целеньке. Да, є відзиви в інстаграмі. Є і відзиви, і робота, ну, по можливості виставляємо. Не все, звісно, із архіву можна виставити, тому що не вспівається, ну, отак от виставляємо. Ну, такі роботи. Рада вам показати, які у нас є роботи. Вот. Дивіться, наблюдайте. Думаю, флористам, даже інтернет-магазинам, особливості, якщо ви продаєте свою продукцію, свій товар. Вот. І даже будь-хто, якщо він хоче зробити подарок, праздники всегда есть, есть масові праздники, есть единичні праздники. Тобі ж ви можете відправити від одної коробки. І у нас до... мінімальний заказ 200 гривень. От одної коробки ми вже не відправляємо. Мінімальний заказ 200 гривень. Да. В зависимості від того, яка у вас коробка. Є, якщо коробка там 200 гривень, є менше 200 гривень, там я вже поняла. Буде дивитися. Ну і максимально там вже... Я хочу сказати той момент, що якщо ви просто обичний зритель і хочете зробити подарок своєму близькому чоловіку, купляєте коробку, пакуєте туди подарок і дарите. Вот. Це буде замечательний варіант, не тільки, якщо ви займаєтесь чимось і хочете упакувати свій товар, а просто, якщо ви... Як упаковка. Зритель, да. Теж можете заінтересуватися даним варіантом подарка. Такого не в пакеті, якомусь дарити, як раніше це було. Все, ребята, спасибо вам за внимание. Всего вам доброго. До нових зустріч.